На шляху до мети трапляються перешкоди і розчарування. Та все стає на свої місця з Gillette Mach 3. З ним ти впевнений у собі та в результаті. Mach 3 Start з технологією AquaGrip – це абсолютний контроль над голінням. Навіть 10-те гоління з Gillette Mach 3 комфортніше, ніж перше одноразовою бритвою Gillette. Gillette – найкраще для чоловіків.